Повертаємось на другий тайм протистояння між Нуманцією та Челсі. Нагадаю, це центральна гра 15-го туру Ліги Чемпіонів під егідою Аматорської футбольної ліги. І перший тайм у нас закінчився з рахунком 2-0 на користь Нуманції. Впевнена гра від Нумантінос. І поки що взагалі без проблем для Нуманції в матчі проти Челсі. Якщо говорити саме про гру в першій половині, рахунок 2-0, який, в принципі, відповідає дійсності, відповідає картині гри. Побачимо, як зміниться гра, перш за все, Челсі в другому таймі, тому що потрібно починати створювати моменти біля воріт Нуманції взагалі. Бо, в принципі, Володимир Бельський в першому таймі був без особливої роботи. Контроль м'яча знову від Нуманції на перших хвилинах другого тайму. Литовченко переводить м'яч на правий фланг, тут розгон на Кеванашвілі. Олександр чекає підключення від партнерів і вимушений грати через захисника. Рябченко на Литовченка. Пас-центр, тут Арбузов. Арбузов намагався зіграти в один дотик. Тут Рожанський здорово грає в центрі на правий фланг. Продовжується атака Челсі. Простріл і тут рикошет від Сергія Литовченка. М'яч пролітає повз ворота. Котовий удар на лівому фланзі для Челсі. Карамі біля м'яча. Пішла подача на дальню стійку. М'яч залишається в Челсі, але без удару в цьому епізоді. Відбуваються гравці Нуманції. Розгон. Не проходить його передача бік Лисенка. І аристократи повертають собі м'яч. Лозенюк. Пас на Рожанського. Рожанський в центр. Денисенко, і проти нього здорово зараз грає Кеванашвілі. Контратаки від Нуманції. Кеванашвілі на Арбузова. Арбузова на лівому фланзі з м'ячем. Передає на правий фланг. Тут Остапчук, Остапчук. Зміщується центр. Залишає на Кеванашвілі. Розгон. Пас центра. Арбузова залишає на Кеванашвілі. Проходить передача на Остапчука. Шикарна комбінація від Нуманці, але без завершального удару. І Рожанський грає максимально просто, виносить м'яч подалі від власних воріт. Тут знову підбирання за Нуманці. Розвивається атака другою хвилею. Остапчук пробиває. І в черговий раз Лозенюк. Головою блокує цей удар. Аут для Нуманці на чужій половині поля. Кеванашвілі. Пас-центр. Лисенко. Лисенко. Залишається на ногах. Лисенко. Класний прохід від Олексія. Є удар, але Назаренко в цій ситуації на висоті. Котовий удар на правому фланзі для Нуманці. Кеванашвілі знову пішов виконувати цей стандарт. Кеванашвілі. Подача. Верхова боротьба залишається за Челсі. Карамі на правий фланг. Тут жеребний. Прокидається і м'яч вперед. Здорово йде вперед жеребний. Пас назад на Карамі. Карамі на Рожанського. Рожанський пробуває з лівої ноги. І Бельський парирує цей удар. М'яч залишається під контролем Челсі. Аут. Заміна. У складі Челсі Рафік Баха з'являється на футбольному полі замість Євгена Денисенка. Рожанський. Баха зміщується в центр. Його здорово відтискає Лисенко. Відпрацьовує в захисті нападник Нуманці. Остапчук порушує правило в центрі. Штрафний удар для Челсі. Зараз теж є.
Тож стандарт для Челсі. Лазунюк може і пробити з цієї дистанції. Меча в стінку, але залишається під контролем гравців Челсі. Жеребний. Пас на Юдіна. Юдін залишає на Лазанюка. Лазанюк. Удар блокується. Переводить на правий фланг. Жеребний. Залишає м'яч в полі. Пішла подача на дальню стійку. Карамі. Не проходить його передача в бік Юдіна. І це шанс розпочати контратаку гравцям Нуманці. Оставчук. Не проходить його передача в бік Арбузова. Лазанюк в підкаті. Повертає м'яч на голкіпера. Баха. Отримує м'яч в центрі. Карамі. Карамі. Вже в штрафному. Є удар, але він блокується знову. Дисципліновано діють в захисті гравці Нуманці. Поки що, знову ж таки, моментів не так багато. Крім удара Рожанського, згадати поки що нічого. Карамі. Закидає на дальню стійку. Тут боротьбу грають гравці Нуманці. Остапчук з м'ячем на лівому фланзі. Пас на Арбузова. Не проходить. Ну і зараз ці хвилини потрібно відзначити тиск зі сторони самих аристократів. Челсі намагається контролювати м'яч на чужій половині полі. Поки що Нуманці лише контратакує. Жеребний підключився до атаки правим флангом. Залишає він на Лазанюка. Лазанюк прострілює. І тут розгон перший на м'ячі, випереджає він. Карамі. М'яч у грі. Рожанський. Знову проти нього Лисенко. Лисенко здорово грає в обороні. Арбузов. На розгона. Розгон на Лисенка. Лисенко вже в штрафному. І передача в центр не проходить. Кутовий удар на правому фланзі для Нуманці. Олександр Ківанашвілі, думаю, виконує цей стандарт. Отож, кутовий. Ківанашвілі подає на дальню стійку. Арбузов зачепив за м'яч і пробував дальній кут Максим. М'яч пролітає вище воріт. Віктор Бурячок у нас. Ні, перепрошую, не Віктор Бурячок, а Соломон Нануга з'являється на футбольному полі замість Олексія Лисенка. Баха. Закидання вперед. Тут Рудош нав'язує боротьбу. Рудош залишає м'яч в полі. Але перший на м'ячі в власному штрафному був Володимир Бельський. Ківанашвілі, пас центр. Відбирають гравці Челсі м'яч у суперника. Юдін змушений залишити захиснику. Рожанський. На лівий фланг. Тут Баха. Юдін занадто далеко відпустив від себе м'яч. Цим скористався гравець Нуманці. Остапчук. Арбузов переводить м'яч на правий фланг. Іванашвілі прострілює в центр. Арбузов! Але з вигідної позиції Максим пробиває вище воріт. Знову класна комбінація проходить від Нуманці, яку нарешті завершає Максим Арбузов. Але, здавалось би, 100% момент втрачає форвард Нуманці. Рахунок 2-0 незмінний. Сергій Рудош нас покинув в межі поля. Ще й прихрамуючи покинув поле захисник Челсі. Ще одна травма у аристократів.
Карамі. Пас-центр. Денисенко простовхує м'яч далі. Тут Соломон. Максимально просто. Виносить м'яч за межі поля. Буде кутовий удар на лівому фланзі для Челсі. Денисенко, його подача. Ружанський виграє верху боротьбу, але Бельський парирує цей удар. Класний сейв від голкіпера Нуманції. Арбузов, передача вперед на Рябченка. Тут його випереджає Жеребний. Але м'яч залишається під контролем гравців Нуманції. Рябченко, закидання на дальню стійку. Тут перший на м'ячі Денисенко. І шанс для Челсі розпочати контратаку. Денисенко, пас на Карамі. Карамі вирішив пробити в один дотик з острого кута і пробив Карамі дуже неточно. Зараз заміна у складі Нуманці. Віктор Боричок у нас з'являється на футбольному полі. Замість правого захисника розгона. Кіонашвілі. Змішає на правому фланзі, простріл центр, тут Соломон зачепився за м'яч, повертає на партнера. Рябченко, на Стопчука, Стопчук проведе і після рикошету від гравця Нуманці, показує головний арбітр, м'яч проходить повз ворота. Баха. Проти нього здорово грає Остапчук і аут для Челсі. Рожанський сам в центрі пробуває. Владислав м'яч звалився з ноги і пролетів повз ворота. Соломон прокидає свій м'яч вперед. Проти нього Баха. Соломон, простріл! Не замикає цю прострільну передачу Максим Арбузов. Хоча, можливо, це був і удар від Ануга. Рожанський проводить м'яч на лів фланг. Тут Денисенко. Залишає на Жеребного. Жеребний на Рожанського. Рожанський, Юдін. Знову Рожанський, є удар, це простріл. І в цій ситуації гравцям Челсі вдається зробити кутовий. Денисенко подає на дальню стійку. Рябченко перший на м'ячі. Знову відбуваються гравці Нуманці. Шанс для контратаки. Соломон проти нього здорово грає в Баха. Баха зміщується в центр, бере гру на себе. Пас. Центр не проходить. Підхоп, підбирання за Челсі. Але далі знову ж таки неточна передача. На цей раз вже від Антона Юдіна. Лисенко. Залишає на Ківанашвілі. Олександр класно проходить через центр. Арбузов. В стіночку Ківанашвілі. Це момент. І в стійку з ближньої дистанції пробуває Олександр. Прекрасний знову момент від Нуманці. Арбузов не пошкодував залишеного партнера. Але Олександр з ближньої дистанції пробив у стійку. Пронесло зараз Челсі. Думаю, третій м'яч точно вже не залишив би шансів гравцям Челсі в сьогоднішньому поєдинку. У другому таймі Нуманці віддає м'яч супернику, віддає ініціативу, але має свої моменти на контратаках, які поки що реалізувати лише не вдається. Денисенко на Карамі. Карамі на правий фланг. М'яч вже штрафному, але Рябченко здорово грає проти свого опонента, переводячи м'яч на кутовий. Черговий стандарт, достатньо багато кутових виконали в другому таймі гравці Челсі, але поки що лише один удар Рожанського головою можна згадати. Показує арбітр, що це не кутовий, це аут на правому фланзі, вже м'яч в полі. Баха, Рожанський. Денисенко шукає партнерів. Соломон здорово грає проти нього. Ще один аут для Челсі.
Рожанське закидання в штрафний майданчик. Тут Бельський перший на м'ячі, не дало Сюдіну випередити голкіпера Нуманці. Арбузов на Лисенка. Лисенко на правий фланг. Тут Карамі перехоплює цю передачу. І помиляється одразу ж Карамі в центрі. Арбузов опиняється на газоні. На лівий фланг Рябченко. На Арбузова. Арбузов. На Ківанашвілі. Ківанашвілі переводить м'яч на лівий фланг. Бурячок повертає назад на Олександра. Соломон на краю штрафного майданчику. Соломон збіжиться в центр, пробуває Ануга. Але знову не точно. Денисенко на лівий фланг, тут Юдін. М'яч повертається до Євгена Денисенка. Баха на Юдіна, Юдін розвертається, пас не проходить. Центр. Баха. І знову помилка при передачі. Рябченко розпочинає контратаку власної команди. Ківанашвілі з м'ячем в центрі. Рябченко вже включився на лівому фланзі на Соломона. Соломон. Рябченко, пас центр. Блокується Євгеном Жеревним. Аут для Нуманців на чужій половині поля. Баха набирає хід через центр. Знову Лисенко здорово грає проти нього. Як бачимо, Олексій Лисенко ближче до захисту діє у другому таймі. І це в нього добре виходить. Дуже непросто діяти проти цього гравцям, футболістам Челсі. Карамі на лівому фланзі. Пас центр не проходить. Соломон перехоплює цю передачу. І одразу ж Ануго помиляється. Баха намагається накрутити свого опонента, і передача в штрафний майданчик не проходить. Зараз просто відрізають гравці Нуманці одразу чотирьох, але в контратаку одразу ж не виходять. Арбузов 3 в 3. Пробуває Арбузов, і Назаренко після відскоку вирішив не ризикувати і перевів м'яч на кутовий. У нас залишається близько 11 хвилин до кінця поєдинку. Рахунок у другому таймі не змінювався, 2-0. Поки що Нуманці попереду. Ківанашвілі виконав подачу з кутового, але Назаренко надійно грає на виході. Литовченко переводить на лівий фланг. Тут Ківанашвілі. Соломон. Соломон зміщується в центр, опиняється на газоні. І арбітр призначає штрафний. Стандарт для Нуманці. Арбузов попросив виконати цей штрафний, але чи поступиться йому Дмитро Рябченко? Зараз побачимо, хто виконає цей стандарт. Так, Максим Арбузов виконає цей штрафний. Дмитро Рябченко поступився правом на виконання. Арбузов на Ківанашвілі. Ківанашвілі в штрафному. Скидка на Арбузова. А знову Арбузов пробуває з вигідної позиції, але на цей раз вище воріт проходить м'яч. Ще одна можливість для Арбузова в цьому поєдинку відзначити забитим м'ячем. Але моменти сьогодні Нуманці транжирить. Юдін. Баха. Баха на Рожанського. Знову Баха. Рожанський на Юдіна. Юдін залишає на Рафіка. Баха пробиває, і після рикошету Бельський вступає у гру. Сейф від голкіпера Нуманці.
раптовий удар на промфланзі для Челсі. Пішла подача в цей майданчик. Тут Бельський перший на м'ячі. Баха на підбиранні. Рожанський вирішив пробити у ближній кут, але м'яч пролітає повз ворота. Неспішно розпочинається атака Нуманці. Рябченко з м'ячем на лівфланзі прокидає вперед. Закидання в штрафний майданчик. Тут Лисенко. Не вдалося йому приборкати м'яч. І вже знову ж таки Челсі заволодівають ініціативою. Денисенко. Залишає на Баху, але графік отримав неточну передачу. Заміна у складі Нуманці. Розгон повертається на футбольне поле замість Литовченка. Рябченко на Кеванашвілі. Кеванашвілі переводить на правий фланг. Бурячок залишає на Розгона. Арбузов помиляється грубо при передачі в центрі Максим. Юдін зупиняє на лінії штрафного. Карамії пробиває, Карамії знову Бельський. Рятує свою команду. Момент, який виник після обрізки в центрі поля Максима Арбузова. Юдін. Пішла подача. Пробиває Карамій головою, але не точно. Бурячок кидає в штрафний майданчик. Рожанський перший на м'ячі, але підбирання за Нуманцією. Фол з боку Соломона показує головний арбітер. І заміна у складі Челсі. В'ячеслав Лазнюк у нас повертається на футбольне поле замість Євгена Жеребного. Бага з м'ячем в центрі поля. На лівий фланг, на Денисенка. Ця передача не проходить, надто сильна. Надто сильний пас. Соломон проти нього. Баха. Він залишається в полі і лише зараз аут для своєї команди заробляє Ануха. Кеванашвілі. Передача на розгон. На розгон на лівий фланг. Рябченко. Рябченко продирається вперед лівий фланг. Подача! На дальностійку Арбузов зупиняє м'яч у штрафному, але швидко в нього його відбирають. Бага. Вперед на Карамі не проходить цей пас. Денисенко на Карамі. Карамі на лівому фланзі. Вже в штрафному пас центра. І знову ж таки ця передача переривається гравцями Нуманці. Кутовий на лівому фланзі для Челсі. Денисенко. Подача. Знову Бельський здорово грає на виході. Сьогодні не хочеться наврочити, але
Прекрасна робота від голкіпера Нуванці, взагалі безпомилкова. Бурячок біля чужого штрафного. Бурячок, класна передача на Лисенка. Лисенко пробує один дотик, і на цей раз вже Назаренко відповідає своїм сейвом. Бурячок нав'язує боротьбу на фланзі, пробиває Віктор. М'яч опиняється в руках Назаренка. Бога. Передає на правий фланг. Юдін. Рожанський залишає на Юдіна. Юдін. Повертає на Владислав. Владислав закидання в штрафний майданчик. Тут Бурячок перший на м'ячі. Арбузов залишає на Соломона. Соломон. Баха. Перший опиняється на м'ячі в штрафному. Власному штрафному. І якраз Рафік розпочинає атаку власної команди. Баха. Пас на лівий фланг. Тут переведені на правий. Лозанюк. Денисенко. Денисенко вирішив пробити, влучає в Ківанашвілі. Баха буде йти, думаю, в обіграш. Ні, залишає на Юдіна. На правий фланг, тут Лозанюк. Лозанюк помиляється при передачі. І вже Нуманця має шанс на контратаку. Арбузов пригальмовує в центрі поля. Ну, в принципі, також правильний вибір. Потрібно зараз притримати м'яч. Нуманці не так багато часу вже нас залишається до кінця поєдинку. Це можна, знаєш, що буде? Три хвилини у нас до кінця поєдинку. Рахунок 2-0. Нуманця поки що попереду в матчі проти Челсі. Прокльот сделать, типа ефектного механіку, прокляття, типа призывать фол на сторону. Фіксує на половині поля Нуманці. Головний арбітер, якраз штрафний удар заробляє іспанська команда. Бурячок. Довго передача вперед. Повністю стол, да? Але безрезультатно, аут лише для Нуманці на чужій половині поля. Шпаківський, Соломон опиняється на газоні. Тут передача від Шпаківського не проходить. Зупинка невеличка у грі. Рожанський повертає м'яч супернику. Фейерплей у дії. Шпаківський. Розгон. Без пресингу від Челсі, але Бельський виносить м'яч вперед. Рябченко. Проти нього Рожанський. Рожанський зберігає м'яч під власним контролем. Лозанюк. Пас-центр на Юдіна. Юдін. Вперед. Пас на правий фланг. Рожанський. Знову скидка в центр, яка не проходить. Ківанашвілі перший на м'ячі. Шпаківський, пас вперед на Арбузова. Ну тут боліт. 3-2, і Арбузов вирішив сам пробити. Ось зараз Максим вже пошкодував передачу для власних партнерів. І ще жовту картку отримує Максим Арбузов наприкінці поєдинку. За те, що не давав вести м'яч у гру. Закидання вперед від Денисенка. Бурячок виносить м'яч з власного штрафного. Рябченко. З м'ячем на лівому фланзі. Пас центр на Арбузова. Арбузов залишає на Рябченка. Ще одна контратака від Нуманці наприкінці поєдинку. Рябченко. Залишає на Арбузова. Арбузов буде бити. Є удар. І після рикошету м'яч пролітає повз ворота. На цьому лунає фінальний свисток. Нуманця впевнено переграє Челсі з рахунком 2-0. Для вас цей матч коментував Сергій Андрій. На все добре.